Слава Україні! З вами Фогі. Сьогодні будемо дивитись дуже цікавий матч фінальну гру. Лін проти 1-2-0 Азіатська Ліга АВЛ. Лін є одним з найсильніших гравців за Орків, за Орту. Другим в Кореї і, можливо, другим за всю історію варкрафтером, тому що по успішності і по взятим титулам він йде на другому місці після Амуна. Тобто, виходить, у нас Корея має одних з найсильніших Варкрафтерів, і він зустрівся в фіналі з 1-2-0. Це китайський гравець за Нежить, за андедів. Ми дивимося запис від першого лиця, як грає Лін, тому що, на жаль, організатори не запрошують в гру. Китайських коментаторів і інших, тому що хочуть, щоб дивились тільки їх, і це я рахую правильно, тому що вони дуже обережно відносяться до свого контенту, тому китайцям, китайським гравцям дозволили стрімати, як грає від першого лиця Лін або 1 Відповідно, я зараз дивлюсь. Китайського коментатора ретранслюю його, який дивиться від лиця Ліна. Тому буде такий формат, хоча я знаю, що для батьох зручніше, коли, скажімо так, спокійніше, спокійніше курсор мишки рухається по карті. Але такий от формат буде сьогодні. Надіюсь, що цікава гра компенсує такий от обзор. І що можна ще сказати? Грають вони фінальну гру, я вирішив записати зразу фінальну, тому що грали вони дуже довго, тому вирішив для вас зразу фінальну найцікавішу гру записати. А що в нас по стратегії? Як бачите, Лін грає через Фарсіра. Це зараз сама популярна стратегія проти андедів, Скажем так, метова стратегія. Сама сильніша, яку гравці знайшли і дуже багато її розвивали. А які є нюанси в цій стратегії? Її можна грати по-різному, наприклад, зразу інвестувати ресурси, робити армію, щоб прокачувати свого героя? Як бачите, Лін дуже грамотно з допомогою Вовчика забрав Аколіт, Аколіта. А, тим самим. 1.2.0 немає тепер. З цього 1.2.0 немає розвідки, але він зараз все рівно прекрасно розуміє приблизно у що грає Лін. Тобто, скоріш за все, якби я був на місці 1.2.0, я б зрозумів, що там швидкі технології. Як бачите, дуже добре для 1.2.0, тому що він встиг забрати точку, отримати другий рівень, отримати ауру скорості, швидкості. Аура швидкості і регенерації, що дозволяє герою, особливо на проклятій землі, дуже швидко регенити життя свої. Як бачите, він зараз стоїть, регенить життя, чекає додаткову армію. Андеди поміняла свій стиль гри, особливо 1-2-0. Раніше вони грали постійно через пауків, але як бачите, цього разу прийняв рішення грати через. Вурдалаків, щоб мати можливість краще прокачувати героя, більше ініціативи, більше артефактів забрати. Як бачите, поки що Ліну дуже важко зупинити прокачку і кріпінг, хоч він і намагається, приводить з собою двох хедхантерів, мисливців за головами. Тут треба бути дуже акуратним, тому що. У ДК, у Деснайта є. У рицаря смерті є аура швидкості, тому він може окружити хедхантерів. Тому треба бути дуже обережним. Лін грає досить акуратно. Забирає зараз є спроба забрати зелену точку, ні, все-таки. Вирішує відійти. У 1-2-0 зараз приблизно 2,5 рицарь смерті. Йому він потрібен третього рівня, щоб він став максимально сильний на такому етапі гри. А що у Ліна? У Ліна в нас зараз 5 хедхантерів буде. Корівка Таурен. Досить швидкий. І очікуємо від 1.2.0, що він візьме Тарк Рейнджерку, тому що йому потрібно якось компенсувати те, що у орка швид... швидші технології, і орк бере героя з Алтаря, це займає одну хвилину. Коли ви берете героя з Таверни, це зразу. То можна його зразу взяти і це компенсує час, якщо пізні технології. Тому дуже важливо, щоб 1.2.0 взяв Dark Ranger. Хоча він також може зіграти зразу швидкий Т3. Хоча в орка, я думаю, буде все швидше. Ну так, по динаміці видно, що 1.2.0 все-таки буде грати через ліча другого і швидкий т 3 без Dark Ranger. -ки. Хоча зараз Лін дуже робить гарну роботу. Тобто він бачите кріпить свого таурена до другого рівня і паралельно тут заважає Риц... рицарю смерті взяти третій. І 120-го насправді вони у. 1-2-0 виникають насправді великі проблеми тому що дуже багато часу виграв він. Зараз йде <кій> відманювання кріпів. Це робиться для того, щоб вони не могли використовувати магію. На прорівні всі Варкрафтери користуються цим і це дуже важливо тому що отримує менше шкоди. Менше втрачають життя війська і герої, і, хоч це займає декілька секунд, навіть я скажу 10 секунд займає за те, наприклад, там ці кріпи вони використовують закляття слоу, що заповільнює прокачку і кріпінг, і ви втрачаєте дуже багато часу, якщо не робите пул кріпів. Якщо ви не відманюєте, дивіться, зараз дуже важливий момент. 1-2-0 тут втрачає двох фордалаків дуже грамотно, Лін його підловив. Зараз орка є така серйозна домінація на карті, тому що є Таурен з аурою швидкості, є перший вовчий всадник, перший райдер, який може кидати сітку. Але бачите, що береться третім героєм Dark Ranger. І зараз йде боротьба за червону точку, там дуже сильний артефакт може випасти. Тому зараз в дію йде мікроконтроль. Гравці демонструють свої навички в мікроконтролі. Як бачите, зійшлось вони на тому, що Лін забрав артефакт. 1-2-0 добив койлом і забрав досвід. Але виникла ще проблема. Лін зловив 1-2-0 і йому довелося використати телепорт. І дуже, дуже сильно ініці... дуже багато ініціативи втратив, тому що Лін зразу забирає наступну центральну точку. І це означає, що центр і середня стадія гри Мідгейм за Ліном. Як бачите, в нього також появляється третій герой ловець духів, Shadow Hunter. І це йому дає ще одне а, закляття хекс, яке а, дуже сильне, і як ви бачите, зразу його використовує на ліча, робить топіт. 1.2.0 тут дуже добре контролить, спасає свого ліча. Зараз йдуть навики мікроконтроля, втрачає декілька вурдолаків. Але точку забирає тут 1-2-0. Хочу завжди сказати 120-й, але насправді правильно говорити 1-2-0. Пора вже навчитись правильно говорити нікнейм цього гравця, тому що він сам говорив, що неправильно ми називаємо його нікнейм, тому так само. Пер... Стараюсь перелаштуватись. Так, щодо артефактів, тому що я зовсім не, г... не коментую, які артефакти. Дивіться, у нас у Таурена досить хороші артефакти, пояс сили, який дає 150 життів і регенерацію амулет мани. Єдине, що можуть виникнути проблеми, немає ніякого е, немає, немає зілля життя. Нема баночки на життя. Це дуже важливо. Або якогось артефакту, наприклад, зілля невразливості. Нема інвула. От. Але, тим не менш, Лін веде себе досить агресивно, досить впевнено. Як бачите, паучків мало, пауків мало, тільки два, тому Лін оцінює, що треба битися. Барс... У нього появляється рейд на берсерків. Старається він і... ним обити дестроєрів. Зараз йде спроба забрати рицаря смерті. 1-2.0 використовує Scroll of Healing. І тим самим спасає свого героя. Йде наступна спроба вліча вліч... попробувати забрати. І що в результаті? В результаті Алін відганяє 1-2-0. В 1-2-0 зараз проблеми з тим, що йому треба відновити життя у своєму герою, тому що там дуже погана ситуація з цим. Він потратив один світок, один скрол потратив. І ще дуже важливо, що. Гравець, який виграє битву, він контролює центр. На цій карті тільки один магазин знаходиться, тому важливо там перекупляти зілля невразливості, що робить Лін. А єдине, що не дуже мені імпонує, те, що, і якраз за рахунок цього виграв хейпі недавно, вони грали китайський турнір, що Лін не дивиться чи продаються ілюзії. Це дуже важливий артефакт, на мій погляд. Тому що якщо його перекупляє Undead, може, дуже... може скористуватися ним і зробити ілюзії і тим самим перевернути і виграти битву. Ну умовно, якщо Белін перекупив цей артефакт, він би міг зробити ілюзії на корівку, на таурена. І тим самим 1-2-0 було би важко оприділити і вирішити, який, який таурен справжній, І щоб дати койл нову, чи дати сайленс. Тому артефакт я вважаю дуже важливий. Як бачите, 1-2-0 забирав червону точку на іншій стороні карти, чим, чим це погано, тим, що йому прийшлося втратити додаткові ресурси на телепорт. І бачите, зараз позиція досить хороша в 1-2-0, тому що він б'ється на своїй проклятій землі. В нього є третя Дарк Рейнджерка, третій Ліч, герої досить сильні. І я не впевнений, чи Ліну тут варто битися. Тут йде спроба забрати ліча. Дуже пізній койл, груба помилка. Я думаю, що вам теж здалося, що койл був кинутий дуже повільно. І це насправді дуже груба помилка. Тому що, якби тут спрацював Койл, я думаю, що у Ліна б тут почались проблеми, тому що, бачите, він вже б'ється під головною базою, яка може стріляти і заморожувати. Тому. Ой, тут ще хекс, але а, дуже своєчасний Діспел. І рицар смерті. О, Забирає рицаря смерті. Останнім ударом. Ну, ще я можу сказати, тут, звичайно, дуже важливий був мікроконтроль. Я рахую, що позиція була чудова у 1-2-0. Але треба було, звичайно, спасати ліча, якби спас ліча, відповідно, Лін би теж міг втратити побільше військ, і, звичайно. Із-за того, що Ліч а, Помер, а, також Рицар смерті. Йому також не вдалося витримати цю атаку. І проблема в тому, що вже майже п'ятий Таурен. Це дуже сильний герой. І ну, дуже цікаво, і, насправді. От якби двох героїв не втратив 1-2-0, він би так зараз нагло не прийшов. О, бачите, викликав ілюзії. Тобто в нього були ілюзії, які він не використав в битві. Оце також дуже груба помилка. Тобто не, вик... не використав цей артефакт під час фінальної битви. Ну, як, як так? Ні, напевно, ну все-таки гра була. Це сьома гра, у них рахунок зараз 3-3. Це була остання фінальна гра, очевидно, що а, трохи не вистачило ігрової витривалості. І це підтверджує тільки, що у, ну тому що Ліну і Муну вже 34 то завжди була така тенденція, знаєте, і та й зараз є така тенденція, що, що чим молодший гравець, то в нього більше ментальної витривалості, енергії. Але як бачите, Такі гравці, як Moon і Link, яким вже 3-4, вони показують, що вони можуть, можуть грати, продовжувати вигравати такі змагання, і показують, що навіть можуть проти таких молодих гравців, як 1 0 якому 24 чи 25, а це досить молодий вік для Варкрафту. Ну, щоб ви розуміли, в них різниця виходить 10 років. Тому досвід переміг. Лін дуже чітко зіграв, мені дуже сподобалась його гра. Він показав, що він витривалий. Тому дуже-дуже ну, сподобалось, як Лін зіграв в цій грі. 1-2-0 видно, що дуже старався, але в нього не вийшло достатньо добре в останній грі мікроконтролити. Тому дуже, дуже приємно, що Лін виграв. Надіюсь, вам сподобалася ця гра і те, що як я коментував сьогодні з камерою, щоб закрити камеру китайського коментатора. От, тому дякую за вашу підтримку. Я читаю кожен день ваші коментарі. Дуже приємно здивований, що так багато підтримки від української ком'юніті. От, слава Україні, героям слава! Ми переможемо, все буде добре.